Субота, 10 січня. І я вирішив не чекати на потепління, а проїхатись. Включаємо підігрів дупи, щоб було тепліше. Хоча 9 градусів не критично, але вітер може свою роботу зробити. Отже, загальна картина на дорозі хороша. Немає снігу. Потім переверну камеру, подивитись. Трохи є піску. Для мене це не проблема. І тому я вирішив проїхатись. Далеко я не буду їхати, так трошки провіятись, щоб розігнати мотоксикоз, скажімо так. Включаємо підігрів ручок також. Я забув включити навігацію. Спробую доїхати до Брек-Крік, оскільки туди дорога така, що вона має бути без снігу. Недалеко, якщо змерзну, мені туди 30 кілометрів. Змерзну, нічого не станеться. Заодно я хочу протестувати новий апгрейд до мікрофона. Я додав на мікрофон таку штуку, яка забиратиме шуми. Тому що коли ми були в Штатах, я її не використовував, і є така проблема, що мікрофон, він має функцію антишумки, але її недостатньо на швидкості. І інколи бувало так, що ми говорили з Надею, і нас не було чути із-за шуму. Я пропустив поворот, заговорився, не туди поїхав. Зараз світлофор, власне, перевірю, чи буде проблема, що мені мотоцикл буде глохнути. Тому що якщо буде, це буде погано. Хоча надія є, що все буде окей. Уже 20 секунд, все добре. Температура двигуна 77 градусів. На вулиці, де там моя температура? Мотоцикл не глохне. Що ж таке було, що він в Штатах мені глох? Ні, в принципі, я не проти того, що мотоцикл їде без проблем. Але мені просто цікаво, що було з ним не так. Асфальтне покриття доволі хороше. Сцепка теж. Якщо вам закрутить також проїхатись, let's go. Тільки візьміть до уваги один момент. На дорозі є оцей весь пісок, яким посипали дороги, і це трошки проблема. Якщо у вас невідповідні шини. У мене десь 70/30 і окей. Але от зараз хочу стати, щоб переключити і виключити АБС-ку. Я зовсім не люблю цієї функції, особливо на такому покритті, коли в тебе на асфальті дрібний пісок. Ти гальмуєш, а воно спрацьовує не так, як я хочу, отак я б сказав. Я виїхав уже з міста в сторону Брек-Кріка. Температура піднялась до 10 градусів. Я одітий дуже простенько, термобілизна, сама звичайна. Потім я взяв віндстопери, утеплювачі і також, джекет і штани, все. І в принципі доволі комфортно. Мої ревіти працюють, все гарненько. Факт, я включив підігрів ручок. Так, світлофор. Візор не запотіває, все класно. Можливо, я заїду на каву туди. От другий світлофор, мотоцикл працює ідеально. Зовсім без проблем, не глохне, немає повишених оборотів. Як бачите, асфальт сухий. По сторонам є трохи снігу, але who cares? Вирішив я зупинитись для того, щоб перевірити справді, чи мотоцикл не буде глохнути. Після Штатів оця якась появилась параноя, що щось не так, і воно мене постійно, як то сказати, знаєте, хвилює. Але ні, мотоцикл стоїть, мотоцикл працює. Отамон, по іншій стороні дороги є трохи снігу. І я собі думаю, може поїхати перевірити, наскільки зимова у мене резина. Вітер такий, що здуває рукавицю з баку. Представляєте? І в руки холодно. Погнали! Немає чого халявити. Якщо завтра буде така ж сама погода, я точно поїду ще раз. А що ж тут? Заїжджаємо на сніжок, перевіримо, як себе буде вести. Трошки скользко. Виключаю я режим Road на Enduro Pro.
така трохи шовтрована дорога в переміжку зі снігом зараз буде. Перевіряю, як мотоцикл реагує на ручку газу. А тепер сніжок. Отут буде скользко. Але я повільненько і буде все окей. Але. Отут уже лід. Я передаю своєму другові Віко привіт. Він фанат їзди зимою, хоч у нього і 450 кови, але все одно. У мене була ідея поставити інший комплект коліс на гуся і прошипувати та катати цілий сезон. Та, на жаль, фінанси не дозволили це і прийдеться мені це відложити. Отут зараз буде цікаво із-за того, що мені потрібно буде розвернутися і почати їхати. Так. No trespassing, так no trespassing. Нарушати не будемо. Бачите, якщо помаленько. О, а тут взагалі не вкатаний сніг і без проблем. Їдеться гарно. Я виключив навіть підігрів руля, ручок, тобто мені не потрібно. Я вже повернув в сторону Берек Крік і дорога ідеальна. Я не пам'ятаю, де в них тут є кава, але... Добре, заїдемо, там, здається, заправочка є. А, заправка мені не потрібна. Просто десь запаркуй за домом. Кава є, 30 з чимось кілометрів проїхано, трошки офроуду, трошки снігу. Ну тут в принципі в Брекріку теж немає дуже багато снігу, хоча на заправці так трошки є, не відчищено. Ну, не проблема. Шини справляються, працюють гарненько, головне треба тримати правильно контроль і все. Кава була смачна. Я думаю, що час вже їхати, оскільки сонечко все нижче і нижче і буде холодніше. Ну, чого затриматись на заправці без сенсу, так краще поїздити. Тому time to go.
Гайз, я з'їхав з основної дороги на бічну і зробив тут такий тренінг для себе. Оскільки тут дорога покрита снігом втоптаним, таким в'їждженим, перемішку із гравел і під низом є лід. В результаті дуже мотоцикл веде себе специфічно. Я відключив усі функції, включив Enduro Pro режим. Я зігрівся настільки, що мені супер жарко. Окрім того, я дропнув байк двічі. Класичний технічний спосіб підйомки heavy-duty мотоциклів мені воно не вдавалось. Із-за того, що взуття скользить і немає точки опору, прийшлось не технічно піднімати мотоцикл за руль. В принципі, якщо ви знаєте, як це зробити, якщо вам достатньо ваших сил, ви можете це робити, але головне не обтяжувати спину, а працювати ногами. 11 градусів, плюс до того мені жарко, із-за того, що я підносив мотоцикл. І так, технічно старався їздити. Сонце вже майже на заході. Я думаю, що найкращий час, щоб їхати вже додому. Додому 20 хвилин їзди. Пігнали! У-ху-ху-ху! Оце мене тільки що занесло. Так, цікаво було. Ну що ж, не дропнув я байк, та й добре. А ті 2 рази, коли я його дропнув, це було заплановано. Частково для відео, а частково для відпрацювання техніки. Як піднімати heavy-duty мотоцикл в нестандартних умовах, тобто на снігу. А це, я вам скажу, все поміняло. Тому що стандартна схема, коли ти стоїш на асфальті або просто на офроуді, ти маєш можливість впертись ногами. А тут я впирався і воно не вийшло. І відповідно, коли я піднімаю мотоцикл, а колеса сунуться по снігу і все, воно не працює. Ну що я вам скажу, уже температура просіла після того, як сонце зайшло. 8,5 градусів показує бортовий комп'ютер. Ну і відчувається так уже, ото мені по джекет свіжість така. Можливо, це холод, а можливо, це із-за того, що я спотів, коли ото там піднімав мотоцикл, коли ним їздив і тренувався. Воно також, я думаю, дало своє. І тепер, коли на мокру футболку вітер попадає холодний, він так може спрацьовувати. Ей! О! Хотів я затягнути рукавицю, і хотів включити круїз-контроль, але в Enduro Pro режимі. І я цього не знав, оказується, в такому режимі не можна користуватися круїз-контролем, він просто не працює як функція. Рік їзди байком і завжди щось буде ще вчитись нового. Так, 160. Достатньо. Такі процедури рекомендуються навіть виробником, оскільки потрібно інколи прочищувати паливні системи. Так, чуть-чуть. Щоб ви не думали, що ви стільки їздить 30 км на годину. Тут я буду вже чемним, їду у трафіку, в Калгарі або околиці. Якщо хтось з вас на байку, дайте знати. От я вже на в'їзді в Калгарі. Їдеться прекрасно. Навіть не відчувається, що готово зараз січень 10 числа. Подивіться, яке гарне небо і захід сонця. Що-то я розігнався чуть-чуть. Безпідставно. Побуксувати чуть-чуть. Enduro Pro. Він дає ривку такого, що
Ну, то тільки що на другій передачі на мокрому асфальті він мені пробуксовував. Все, гайс, я вже вдома. Поїздка вихідного дня вдана на всі 100%. Був сніг, був офроуд, дропнув байк, потренувався, попив кавки, спалив трохи бензини, прогрів мотоцикл. Все як має бути, все як по плану. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!